представити нову голову обласної, Харківської обласної державної адміністрації Олексія Володимировича Кучера. Вітаю вас, Олексія. Вітаємо, а по результатам побачимо. Я хочу подякувати також пані Світличній за вашу працю. Дуже дякуємо. Харків не... Харкові в цілому непросто. Я вдячний за вашу потужну роботу. І якщо можна, ви нікуди не дівайтесь. Ми все одно знайдемо. Я маю на увазі допомагайте нашому Олі, скажімо так. Ми бачимо, хочемо, щоб ви допомагали як можна довше і найголовніше в Харківській області пану Кучеру Олексію. Олексій, якщо ви хочете, будь ласка. Так, давайте, дякую, дуже дякую. Я вітаю всіх. Та я з місця, я досить коротко, у мене декілька тез є. По-перше... Посвідчення, це ваше. Ага, моє. Дякую, пане президенте. Мені дуже приємно, що ви довірили складну область. Ви вже зазначили, що ця область дійсно є складною. При цьому я налаштований на серйозну роботу. Ми з вами розмовляли вже не один раз про це. Всі пріоритетні завдання, які будуть мною підняті, вони будуть озвучені трохи пізніше, коли буде проведено аудит. Аудит – це дуже важливо. Ми будемо розуміти, що відбувалося, як відбувалось і що далі робити. При цьому вже зараз я хочу виокремити три напрямки. Це обов'язково інвестиції. Тут присутній вже Олександр Ярославський. Ми пообіцяли, що Служба безпеки України ні за ким бігати не буде. Від мене щодо інвестицій – це зелене світло будь-яку інституцію державну. Будь ласка, приходьте, хто хоче інвестувати, і вам треба інвестувати, тому що Харківська область – прекрасна область. Це, на мій погляд, найпотужніший регіон в нашій країні. Я підкреслюю, найпотужніший. Далі. Друга теза – це екологія. Екологія вже, Володимир Олександрович піднімав це раніше питання, це наші ліси, це кар'єри. Ну, ми знаємо, це все те, що відбувається тут. Це проблема. Вам буде допомагати обов'язково нові голови правоохоронних органів. Я знаю, що навіть вже пішли чутки по Харківщині, що нормальний, серйозний прокурор. Так. Мені так кажуть, що нормальні працюють. Доброго дня. Щось вас всі хвалять. Працює. Працюєте, так. Екологія і корупція. Разом з цим, так, моя, все ж таки, я є тепер особою, яка координує роботу правоохоронних органів, для мене це дуже важливо є. Повірте, ми дуже багато будемо з вами спілкуватись, і так, як я колишній адвокат, який практикував в сфері кримінальної саме юстиції, багато з вас це знає, я знаю, що таке кримінальні провадження. І я знаю, коли це профанація, імітація, а коли це дійсне розслідування. Тому, ну, пробачте за таку прямоту, я вимушений буду контролювати, як відбуваються ті розслідування, вже які розпочаті, і щодо тих, які, про які я вже знаю, які будуть. Так, і це стосується, третє, це корупція. Корупція, і ще раз корупція. Нам необхідно її побороти. Якщо ми поборемо корупцію, тут якраз це те, що і співвідноситься з інвестиціями. Менше корупції, більше інвестицій.